Князя Ліньову Михайлу. І похвальна грамота за особливі достиження в вивченні французького язика вручається Манукян Світлані. Аттестат і похвальна грамота за особливі достиження в вивченні хімії вручається Єгорову Дмитрію. Аттестат вручається Андрієву Михайлу. Аттестат і похвальна грамота за особливі успіхи в вивченні англійського язика вручається Носова Ліні. Аттестат вручається Носенко Валерії. Аттестат вручається Каранову Владиславу. Аттестат вручається Русак Єлизавіті. Аттестат вручається Манжас Анні. Ні. Аттестат і похвальна грамота за особливі достиження в вивченні німецького язика вручається Чурковій Кристині. Аттестат вручається Шилову Богдану. Итак, собравшиеся здесь на сцене, люди с вечно хорошим настроением. И мне хотелось бы задать вопрос, что помогает вам в любую минуту поддерживать хорошее настроение? Не знаю, наверное, друзья. Хороший ответ. Всем друзьям поддерживают хорошее настроение. Мои друзья, мои учителя. Учителя тоже залог хорошего настроения, это понятно. Все учебники очень смешные, если честно. Мои родители. Родители всегда помогают нам поддерживать хорошее настроение, но так. Друзья, примите же в подарок немного теплых, добрых строк. Пусть этот день вдруг станет ярким, согреет счастье огонек. Мир вам откроется безбрежный, душа цветущая светла. И ангел чистый, безмятежный, расправив широко крыла, с вами отправится в дорогу. А пока отправляйтесь на свои места. Семь лучей в радуга вселенной.